Чи смертельні сталінські жнива? Чия рука крутила люті жорна? Голодну смерть хто сіяв між людьми? Чиє обличчя мала напасть чорна? Чия ненависть дихала з пітьми? То Сталін, вождь і вчитель лютих звірів, то Каганович, його вірний учень, як перший наказав, так другий діяв і Україну донестями мучив. Мільйони тих, що голодом убиті, навіки стали пам'яттю і болем. Пшеничним білим хлібом, чорним житнім і просто полем, українським полем.